У мене колгосп закладати, люди не хотіли щось писати. От знали, як перший раз, то потім дуже всіх били, хто ще записав. Вже другий раз не хотіли люди, але тоді наложили на людей великі податки. Ну, то й мусили ще писати люди. Дуже великі податки наложили. Та й вночі прийшли. Хто не податку того не гон ще сплатити. Може, хто сплатив, хто годен був. А то ти великий податок був, а не було що жити. А то його. А вони вночі давай по людях. Вночі спати людям не дають. Зачали гуркати вночі. Тимі утворили, що хочете. А ну, досить ради податок платити. А ну, досить ради. І каже мамунчі, хто знає, що багато людей нас ганяли. І до рані люди мусили сидіти. А рано сусід Максим пішов до міста, то було на Сари до Вітку. І дивився там Василь, ти каже, татусю, як там в селі? А він каже, та як, дитинко? А очіну ніч твоя мама сиділа у сільраді, та я сидів, та й багато людей нагнали податок платити. А він каже, ой, татусю, як би то, а я ще ні грошей не заробив. Але, татусю, зачекайте, я ще не заробив гроші, але я їх зараз думав. Вже він, не знаю, він ще в чаршу туди робив. Побіг сюди-туди, вже приніс гроші, на то, татусю. І кажіть, най моїй мамі там ніхто не трогає. Най моя мама спокійна буде, най дасть гроші, і той його. І вже вечір приносить той гроші. Каже, Василь передав, бо я не хочу, щоб моя мама так була сильно опущена. І вже татічко того було, та й зараз тому всі люди ще писали. Та вже й мамунщина записалася до колгоспу. Ой, Боже.